Отак, друзі, маємо вчити тепер нове слово. Раніше вчили ми, що новий штам коронавірусу називається дельта. Тепер ми ще не просто, один є. Скажу чесно, ми не просто вчимо нове слово. Ми вчимо ту абетку, яку не викладали у школі. Ми вчимо грецький алфавіт. Це грецький правильно. Це ж правильно так, у нас? Так, так, все правильно. Тепер же новий штам називається Омікрон, друзі, і дійшов він вже до Європи. Новий варіант коронавірусу, який вперше виявили у Південно-Африканській республіці, фіксують в європейських країнах. І випадки нового штаму були підтверджені вже у Бельгії, у Німеччині, в Італії, Франції, також у Гонконзі, Австралії, Канаді і в Ізраїлі. І от через загрозу зараження новим вірусом десятки держав на всіх континентах закривають свої кордони для мандрівників із кількох африканських країн. І якраз детальніше поговоримо про цей омікрон, поговоримо з експертами. З нами на зв'язку просто зараз Наталія Виноград, епідеміолог, доктор медичних наук. Пані Наталія, вітаю вас. То отже, чим цей омікрон страшніший за ту саму дельту? Вона спричинила кілька хвиль. Що може зробити омікрон? Ну, омікрон, це є, добре сказали, що скоро ми будемо знати грецький алфавіт, але боюсь, що нам його не вистачить, як вірус далі буде так змінюватися. Ми знаємо про омікрон, про те, що в нього є його народження 9 листопада. Через 15 днів після цього ВОЗ оголошує, що це є на рівні як дельта, альфа, бета, гамма, дельта. Було перед тим тільки 4 варіанти, які спричиняли занепокоєння. Додався п'ятий омікрон, і цей омікрон, на відміну від дельти, як попередника беремо базового, має понад 50 мутацій, 32 з яких мають медичне значення. Найгірше те, що зміни сталися саме в гені С, ну, шип, як ми його в себе називаємо, і тому сьогодні не спрацьовують тест-системи полімеразно-ланцюгової реакції, бо там є основний праймер по С, а він не витягує. Сьогодні не зрозуміло, що буде з вакцинами, ну і багато інших питань. Тобто, наскільки я зрозумів зараз оці дві останні тези, перше, це те, що ті ПЛРи, які ми звикли вже користуватися і в Україні, і в більшості країн світу, поки що його не визначають, цей омікрон, правильно? ВОЗ рекомендувало в разі негативного по основному праймеру по С брати до уваги 3 додаткові праймери, так складається тест-система для ПЛР, і по них ставити, що це все ж таки є коронавірусний омікрон, і брати його навіть як диференціальний тест, оскільки ще поки що не створили тест-системи на новий С, який мутував так сильно. Так, це зрозуміло. З виявленням поки що складності. Що з поширенням? Він, ну, зрозуміло, що дельта попередня поширювалася надзвичайно швидко. Як може швидко поширюватися омікрон? За першими висновками, наголошую, першими, бо тут багато питань, буде поширюватися швидше, як дельта. І другий висновок, який теж дала група експертів ВОЗ, про те, що клінічна картина розширилася, з'явилися додаткові симптоми, які не були притаманні для дельти в переважний спосіб. Тому це дозволило експертам порівняти омікрон із ебола. Що за нові симптоми, чим вони виражаються? Які частини організму або системи під загрозою? То полісистемні ураження з ураженням за рахунок васкулярного компонента, так як є і при ебола. І дуже серйозно домінують симптоми ураження центральної нервової системи. Людина від самого початку впадає в такий стан дуже високої загальмованості на фоні зростаючого інтоксикаційного синдрому. Плюс з'являються шкірні прояви захворювання, чого ми не мали на дельті. Висипи. Он як? Ну, я так розумію, що не дарма він у Африці з'явився і саме звідти бере початок свій. Добре, оці вакцини, які є в Україні, в нас, в принципі, представлені майже усі світові вакцини. Наскільки вони добре, ну, ви кажете, що поки невідомо, але, ну, напевно ж, вже відбуваються якісь клінічні випробування. Що відомо з них? Як вони можуть протидіяти омікрону? Навіть не клінічні, а просто збирається анамнез у пацієнтів, які захворіли.
з чітким зазначенням, якою вакциною, якщо людина була вакцинована, якою вакциною, з тим, щоб оцінити ефективність. Але поки що навіть те, що люди, які вже хворіли, а в нас вважається, що вони ідеально захищені, вони теж захворівають знов. Це говорить про те, що вірус має високий потенціал, ну, за рахунок змін ВС антигенів в першу чергу, але не лише. І буде пробувати не тільки поствакцинальний імунітет, але й постінфекційний. Слухайте, ну загалом з того, що я чую з ваших відповідей, виходить, що цей омікрон набагато страшніший від дельти, і нам треба ще більше готуватися. Я правильно розумію? Ну, з нас уже тяжко чимось залякати, ми всякого в житті бачили. І просто треба бути, віддавати звіт собі і оцінювати правильно реальність, а не сподіватись на авось. Окей, багато країн говорять про бустерну дозу, і в нас в Україні теж про це говорили. Вона якось може захистити? Тобто це третя, там, четверта доза, може якось захистити від нього? Нема відповіді, хоча рекомендувала комісія Євросоюзу негайно розпочати третю бустерну для людей 40+, а потім перейти на менші вікові групи. Наразі вакцин проти, зрозуміло, немає проти нового варіанту генетичного, а відповідно і говорити про ефективність, як будуть працювати попередні вакцини, немає підстав, просто немає даних. Окей, пані Наталія, а скажіть ще загалом про ліки від коронавірусу. Ми чули, що різні є розробки. В цьому плані якось рухається виготовлення цих ліків? Можливо, це спреї, можливо, це таблетки? Надзвичайно інтенсивно розпочато було від моменту появи вірусу, при тому у всіх державах світу пішли в декілька напрямків. Один із напрямків просто там масово тестували все, що мали, з сподіванням на те, що щось знайдемо серед уже відомих препаратів. Протестували надзвичайно багато Китай, Англія, ну можу назвати багато держав світу. Китай знайшов 8 препаратів, Англія знайшла 2 препарати. Ну от, але ті гроші, які затратили, ну не до порівняння. Другий шлях це був математичне моделювання з можливістю передбачити дію, яка необхідна для припинення реплікації вірусу. Успіхів немає на сьогоднішній день. В такому ті препарати, які знайшли, ніби трошки пригальмовували в попередніх генетичних варіантах, наголошую, пригальмовували розмноження вірусу, його нагромадження. Не було такого швидкого, як ми на дельті мали, що зразу в першу добу було надзвичайно високе вірусне навантаження. Тобто вірус швидко-швидко розмножувався. А тепер знайшли 2 препарати, але я сподіваюся, перша клінічна фаза пройшла, друга пройшла. На третій фазі, на превеликий жаль, виявилося, що ефективність, на яку сподівалась, 50%, ну, недосяжна, називаємо так, м'яко. І по одним дослідженням там трошки 30%, інші взагалі дають 14%. Тобто наразі ми в дорозі, ми шукаємо. Зрозуміло. І наостанок питання за вашими думками, за вашими прогнозами. Як швидко цей омікрон може дістатися України? Якби ми мали хорошу систему індикації, я би вам на то відповіла. Буде залежати від того, як вчасно буде взято матеріал, доставлено і досліджено. Це в Україні за 2 роки так і не спромоглися зорганізувати адекватно те, що зроблено практично у всіх державах світу. І це буде гальмувати. А так у нас є чудові фахівці, вміють, знають, можуть. Головне тепер нам не пропустити тих пацієнтів. Треба працювати з людьми, у кого є, як ми називаємо, анамнез подорожі. Тобто, які десь перетинались, я не кажу, вони з Африки прилетіли, ні-ні, давайте будьте відповідальні. Десь в аеропортах перетиналися і там разом в накопичувачах або в літаку були люди, які були заражені цим новим варіантом. А він надзвичайно висококонтагіозний і нічого не треба багато, аби тільки побути поруч, і вже буде біда. Тому хто подорожував, куди, немає значення. Бо то, що виявили там в Чехії сьогодні, в Німеччині, в Італії, так це ж то, що виявили, а скільки ще не виявили. Це правда. Що ж, дякую вам за відповіді. Наталія Виноград, епідеміолог, доктор медичних наук, говорили з нею про новий штам омікрон.